Гості з захопленням розглядають експонати вистави, вертаючися у історію розвиття фотографії і костюма. Тут можна побачити фотоздимки зі збору Петра Альшевська, які адлюстровують модні тенденції минулого століття. Матеріал зібраний з різних кутків Білорусі, які раніше входили в состав Російської імперії. Дуже хотілося когда-нибудь, в общем-то, організувати подобну виставку. Именно на основании материала, вот, собранного на территории Беларуси. Потому что подобный материал, он очень красноречиво может охарактеризовать вот, эпоху, то время, в которое жили эти люди, вот, фотографы, которые творили, вот, создавали эти произведения искусства. Алена Воробей по спеціальності мастак-модельєр. Історією костюма захопилася ще у студентську пару. Зараз у її колекція з предметів одягу і аксесуарів минулих століттів. Лепш за все збереглися металічні предмети, каже Алена, яка ділиться подробязностями з історії моди. Сейчас, сьогодні ми затронемо останнє століття розвитку моди. Я немножко розкажу, як стремились себе украсити жінки, як стремились понравитися мужчинам. Ну і що із цього вийшло? Головна мета вистави – притягнення уваги до історії розвиття моди і фотографії. Раніше бібліотека вже робила подобні експозиції, і гетеє – юбілейне. Ми проводимо мероприятия в основному в формі виставок, которые касаются истории развития техники и технологий. И вот эта выставка, она пятая по счету, и она отсылает нас в прошлое именно в историю развития фотографии и историю развития костюма. Наведать выставу «Стародавние фото, портреты и мода» можно до 5 мая у Брестской областной науково-техничной библиотеки. Анастасия Цюкун, Александр Воронин, телерадиокомпания «Брест».